Це архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Тут проходить 15-хвилинний молебень за здоров'я українців. У храмі 20 людей. Сидять вони на дистанції один від одного. Та я приходжу тут до катедри весь час молитися на першу годину, бо відправляються хресні дороги, хресна дорога. Я хочу не то, що боюся там, щоб заразитися, що Бог дасть, так і буде. Літургії в архікатедральному соборі проходять щодня – з понеділка по п'ятницю тричі на день і в суботу і неділю по 6 разів, повідомив настоятель цього собору отець Орест Павліський. За його словами, на період карантину в храмі запровадили профілактичні заходи. Катедральний собор прибирається декілька разів на день. Це вологе прибирання, є відповідні розчини, які ми закупляємо для того, щоб дезінфікувати, тобто підлогу. Все протирається, клямки, посуд, яким ми користуємося, сакральний посуд, ми управляємо спіртовим розчином кожного разу, тому що все-таки ми приходимо на роботу, наші священники мають обов'язково, перед тим, як вони виходять до людей чи приходять до церкви, виходять з церкви, дезінфікують руки. Для священників, які сповідають, діє масковий режим обов'язковий. Тобто всі оці, які виходять сповідати, вони сповідають в масці. Відповідно, люди, які сповідаються, наскільки це можливо, стараємося дотримуватися цієї дистанції. Під час причастя ми вже багато років дотримуємося простого правила, що люди повинні відкривати широко уста. Люди не повинні торкатися ложечки. Отець Віталій Козак повідомив, що архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії Василій Семенюк звернувся до духовенства з рекомендаціями, яких потрібно дотримуватись на час карантину. Людей, які відчувають нежить святого причастя, є така традиція, що немає фізичного контакту. Отже, між предметом, між ложечкою, якою подається святе причастя, і особою, сповідь хворих на дому, так би мовити. Отже, всіх священників зобов'язали, щоб такі люди не мусили приходити до храму. Відсутність фізичного контакту чітко було наголошено між святими речами, які є у храмі, іконами Христа, іншими речами. Отже, все це єпископ рекомендував заміняти метанією, поклоном і не дотикатися фізично, щоб не було цього контакту. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.